Під марш 230 учасників спартакіади із 23 міст України разом із тренерами крокують на урочисте шикування. Командуючий парадом Азінченко Ігор Сергійович, тренер-преподаватель Славянської дітсько-юношеської спортивної школи, багато сил віддав проведенню спартакіади поверх себе. Вітальне слово лунає гімн України. Спортсмени розминаються, слухають порядок дисциплін та починають із бігу. Дистанція – 60 метрів. Першими на біговій доріжці – юнаки із порушенням зору. Дистанція 60 метрів, нарушення зріння. Юноші! Першим фінішу дістався 12-річний Михайло Казберук з Івано-Франківщини. На такій масштабній спартакіаді хлопець вперше. Найбільше я переживав, коли я біг 60 метрів, я думав, що учасники будуть важкі. Але коли я рушив, біг швидко і зайняв перше місце. Виграш і радість. Я повірив в себе, що я можу дістати перші місця, завжди діставати їх. Вірять у спортсменів і тренери. Если мы не будем заниматься спортом, значит не будет у нас возможности защищать страну от внешних и внутренних врагов. Якщо ми не будемо займатися спортом, значить не буде у нас можливості захищати країну від зовнішніх і внутрішніх ворогів. Тому діти, з якою б нозологією вони не були, вони повинні рости справжніми патріотами, сильними людьми. А спартакіада «Повір у себе» має свій девіз «Повір в себе». А ще, якщо більше розшифровувати, то можливість доведена справою. Тобто, які б не були у людини недуги, він повинен залишатися людиною, рівною всім нам іншим, і серцем, і духом, справжнім патріотом. Спорт в цьому тільки сприяє. Суддя змагань Алла Черевко каже, оцінюють виступи спортсменів з інвалідністю по тій самій системі, що й звичайні спартакіади з легкої атлетики. Чим ці змагання немножко складні? Чим ці змагання трохи складні? Тим, що в цих змаганнях велика кількість видів програми. Це і біг, це стрибки, це метання, беруть участь всі чотири нозології. Це порушення зору, порушення розумово-фізичного розвитку, опорно-рухового апарату і слуху, і дві вікові категорії – молодша і старша. Спартакіада «Повір у себе» проводиться вже в 25-те. Саме Миколаїв став тим містом, де проводяться змагання з легкої атлетики кожен рік. Оце вже 25-та спартакіада, і всі змагання з легкої атлетики проводилися тут, на нашому стадіоні. Навіть коли фінальні проводилися в Артеці, то змагання відбіркові, вони були значно більші, чим фінальні, проводились обов'язково в Миколаєві. 25-та спартакіада для дітей з інвалідністю «Повір у себе» у Миколаєві триватиме 3 дні. Її закриття відбудеться 22 травня. Валентина Гурова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.